Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. 8 вакцин на 15 хворих. На Закарпатті спалах дифтерії. Чи допоможе Київ ліками? Газова атака. Студенти Львівського училища отруїлися у гуртожитку. Що сталося? Вантаж смерті. У Великій Британії виявили ваговоз із 4 десятками тіл мігрантів. Звідки їхали і чому загинули? 10 євро за квадрат. Влада Берліна обмежила вартість оренди житла. Чим небезпечне це рішення? На Донбасі противник задіяв важку артилерію. Поблизу Водяного вдарили снарядами 122-го калібру. Загалом за сьогодні 11 обстрілів. Здебільшого із гранатометів, кулеметів та бронетехніки. Докладніше про ситуацію розкаже Руслан Сміщук. Це передові позиції на Світлодарській дузі поблизу непідконтрольного Дебальцевого. Вдень тут порівняно тихо. Небезпечно стає після заходу сонця. Все починається десь з 20-ї години. Йде обстріл з кулемета, потім з АГС-а пропрацюють, СПГ, ВОГ-25 летить, ну і снайпера працюють, також ДРГ, ну, тобто цілий набор. Супротивник тут, розповідають бійці, надто підступний. Часто вдається до відтяжних атак, щоб потім зненацька завдати потужний вогневий удар. Розказують, що там лохи, шахтери. Ні, там нормальні хлопці, вони знають тактику дій, вони чітко працюють. Стріляють вони інколи взагалі, Бог знає куди. Інколи стріляють, це такий як обманний маневр для того, щоб витягнути нас на вогонь. От ми намагаємося на це не вестися. Крім того, періодично бойовики влаштовують провокації для камери, розповідають нацгвардійці. То зав'яжуть бій, коли в них на позиціях пропагандисти, то влаштують підпал. На одній з їхніх позицій просто спалахнув дім серед ночі. От, значить, там пару вистрілів патронів, вони дали невелику чергу, те все засняли дуже красиво на камеру, потім записали якусь аудіозапись про те, що там горіла якась жіночка, вона була сліпа, її спасав якийсь там, да, там така плачевна історія. Значить, він там сусід якийсь, ну які сусіди, якщо це сіра зона. Ну а поки є вільна хвилина, нацгвардійці посилюють оборону та готуються до холодів. Оборону тут тримати доведеться ще довго. Характер у них є, але ми теж з характером показуємо свої зуби. Назад відступати у нас хлопці не будуть, зразу кажу. Хлопці настроєні тільки на перемогу, земля наша. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Нормандський формат є головним важелем для припинення агресії проти України. Такої думки дійшли Володимир Зеленський і президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Лідери провели коротку зустріч у Японії і погодили, що перемови лідерів четвірки мають відбутися якнайшвидше, повідомляє про це прес-служба глави української держави. Володимир Зеленський наголосив, що офіційний Київ виконав свою частину для відновлення роботи у нормандському форматі. Фермери Житомирщини виступають проти законопроекту, що стосується продажу сільськогосподарської землі. Що обурило аграріїв, дивіться у наступному матеріалі. Суперечки навколо законопроекту, за яким право купувати українську сільськогосподарську землю мають іноземці, не вщухають. Григорій Миколаєвич займається фермерством на Житомирщині 8 років. Він переконаний, до запровадження ринку землі держава не готова. Не готові ми на сьогоднішній день до продажу землі. Факторів багато. Перший фактор, що не готова сама держава. Я впевнений, і з ким я не спілкувався, 99% і 99% хочу, щоб землю отримали українські люди. І таких занепокоєних фермерів чимало. Сьогодні вони зустрілися з представниками опозиційної платформи «За життя». У політсилі виступають проти запропонованої урядом моделі ринку землі. Сьогодні суспільство не готове. Є 10 мільйонів гектарів землі державної, які треба розпаювати і роздати людям, які по Конституції мають право на цю землю. А саме головне, що не буде фермерів. Якщо планується законопроект про ринок землі, треба, перш за все, щоб був відпрацьований він не Всесвітнім банком, не міжнародними фінансовими спекулянтами, а українськими фермерами. І є приклади, як ці законопроекти приймались в інших країнах. Не треба ж вигадувати велосипеда, там є приклади інші, є добрі приклади, є погані.
І люди повинні розуміти, що вони приймають. Проте запропонований законопроект, що зніме мораторій на продаж землі з наступного року, днями Комітет Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики рекомендував парламенту взяти за основу. Керівник комітету абсолютно заангажований транснаціональними корпораціями. Вони там всі пляшуть під дудку цих корпорацій. І вони 8:30 за 8 хвилин прийняли рішення, агрокомітет, 8 хвилин вистачило, щоб прийняти рішення, що взяти тільки урядовий законопроект і його понести в зал. В опозиційній платформі «За життя» впевнені, ухвалювати рішення щодо української землі мають її громадяни. І для визначення всенародної думки необхідно провести референдум. Тобто тільки приймати після референдуму. І такий законопроект нашої фракції, він є в парламенті. Він зареєстрований, ми будемо наполягати, щоб він був розглядався. Тому що без референдуму приймати рішення про продаж землі, практично це злочин перед власним народом. І я вважаю, що ця боротьба тільки починається. Представники політсили додали ще чимало аргументів щодо неможливості запровадження ринку землі. Сьогодні кожна громада, яка сформована, чітко говорять про неможливість сьогодні перейти до ринку землі, тому що немає оцінки землі, немає розмежування земель, чітко не визначений порядок, як будуть здійснюватися всі процеси. Велика кількість порушень попередніх років, вони призведуть не до продажу землі, а до розпродажу землі і захоплення нечистоплотними людьми. Не можна продавати землю, не спитавши людей. За результатами поїздки на Житомирщину нардепи від опозиційної платформи «За життя» розроблять додаткову спільну з громадами позицію, яку з часом представлять у парламенті. Ірина Розова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Відновлення Донбасу має стати головним питанням для Верховної Ради. На цьому наголосила нардеп від партії «Опозиційна платформа «За життя» Наталя Королевська під час зустрічі із жителями Краматорська. Її візит туди відбувся у рамках виїзного засідання парламентського комітету із прав людини. Політик вважає, що лише поспілкувавшись із місцевими, можна розробити дієвий план покращення життя у сірій зоні. Команда «Опозиційна платформа «За життя» зареєструвала пакет законопроектів, які ми вважаємо першочерговими сьогодні законопроектами по рішенню проблем людей, які на протяжении 5 років проживають вдоль лінії фронту. Вчора вместе з Юрієм Бойко ми посетили Мар'їнку, зустрічалися там з мирними жителями, зустрічалися з дітьми, які живуть прямо вдоль лінії розграничення, можна сказати, прямо на полі бою. І за всі ці роки, за 5 років бойових дій, вони так і не отримали державної підтримки і допомоги. Потрібно тут проводити не виїзне засідання комітету, а потрібно тут проводити виїзне засідання парламенту, щоб всі народні депутати приїхали і побачили сьогодні два міра і два образи життя. Необережне поводження зі зброєю поліція розглядає як основну версію вибуху гранати у середмісті столиці. Інцидент, я нагадаю, трапився напередодні ввечері. Загинули дві людини. За даними ЗМІ, один із них – ветеран АТО Віктор Дегтярьов за позивним «Сенсей», другий – охоронець офісу на вулиці Пушкінській Михайло Микитин. Також постраждала дівчина-перехожа. Як розповідають очевидці, чоловіки сиділи на сходах біля будівлі. Один із них тримав у руках гранату, яка із детонувала. Правоохоронці досліджують відео із камер спостереження на місці події. Знайдено осколки боєприпасу. Про це повідомляють у Нацполіції. Посилити антирейдерське законодавство вимагають активісти громадської організації «Стоп корупції». Разом із жертвами рейдерів вони підготували спільне звернення до президента України. У ньому скаржаться, що часто у злочинних схемах поплічниками стають реєстратори. Журналісти-антикорупціонери заявляють, що зібрали чимало доказів захоплення майна саме у такий спосіб. Жертви цих схем нарікають, що якщо довести своє право власності у Мін'юсті, який курує реєстр, і ще можливо, то тяганина у судах щодо повернення майна може тривати роками. Міг будь-який реєстратор зайти під певним ключом в систему і здійснити певні реєстраційні дії. Після того або заблокувати реєстр, або його зупинити. Ну, тобто, що ніхто не може інший
нічого відрегулювати щодо даного підприємства. Потім, які наслідки для самих власників? Їхнє майно здається наче їхнє, але насправді приходять інші люди, в яких є право власності на дане майно. За 15 днів вони його продають або виводять. По суті діла, собственность любого человека, любой юридической компании находится не в руках ваших, а в руках регистраторов, которые зачастую малообразованы. Это действительно так. Что происходит параллельно? Параллельно обращаются, мы обращаемся к органам правоохранительным, те всеми силами пытаются сказать, это у вас хозяйственный спор, идите в суды, доказывайте. Пока мы с решением суда доходим до очередного регистратора, преступники по-новому что-то переписывают и так до бесконечности. На межі закриття через завищені ціни на електроенергію українські підприємства змушені обмежувати свою роботу. Особливо потерпають від реформи ринку енергії виробники спеціальних сплавів та унікальних металів. Чи можна уникнути занепаду галузі, дізнавався Даніл Снісар. Правила гри на ринку електроенергії в Україні змінилися в липні. Відтоді регулювання тарифів та обсягів виробництва замість НКРЕКП почав диктувати так званий вільний ринок. Цим скористалися великі виробники електроенергії. Монополісти отримали можливість самовільно завищувати ціни. Як наслідок, компанії в Україні почали зупиняти потужності. Тільки в Запоріжжі два підприємства-гіганти опинилися в зоні збитковості. На нашем предприятии это 40% себестоимости, это стоимость электроэнергии. Оставаться на том же уровне, но работать в убыток. В конечном итоге эта ситуация приведет к тому, что многие предприятия просто позакрываются. Мы должны понимать, что электроэнергия – это, зазвичай, входит в три наибольшие статьи собівартості. И когда у нас собівартість зростає, тоді украинская экономика втрачає свою конкурентную здатність. Наслідки підвищення ціни на електроенергію можуть бути драматичними. Металургійний завод імені Петровського і Дніпровський металургійний комбінат уже оголосили про зупинку головних виробничих потужностей. Близько 12 тисяч людей можуть залишитися без роботи. Експерти впевнені, великий ризик, що найближчим часом можуть закритися великі виробничі потужності Азовсталі та Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Тенденція на інших ринках для інших виробників титану, вона відрізняється від того, що відбувається в нашій країні. Там ціни, вони більш стабільні, тобто колебань не таких значительних, як у нас. Не розуміє, скільки вона буде стоїти, допустим, буквально там в ноябрі чи в декабрі, или в январе, как можно строить производственные программы, программы развития предприятий, таких энергоемких, как наше. Через необдуману політику на ринку енергії українські підприємства втрачають свою конкурентну здатність, кажуть експерти. Підвищення вартості електроенергії б'є як по промисловості, так і по соціальній сфері. Із завищенням ціни на електроенергію Україна просто втратить свої позиції на глобальних ринках. Держава втратить надходження до бюджетів, а тисячі людей втратять роботу. Це в основному коснеться електрометалургів. Але, звісно, ці підприємства, якщо зупиняться, вони перестануть перечислять в бюджети всіх рівнів фінансові средства, тобто налоги. А це коснеться вже, відповідно, і таких організацій, учреждень, як школи, лікарні, тобто непосередньо коснеться врача, учителя. Такої ситуації, як зараз сложилось, такого ще не було. Це дуже печальна картина. Нерозумна політика розвивати щось в частных руках за счет государственных предприятий, которые дают стабильный доход и тем самым убивая, просто убивая, не побоюсь этого слова, электрометаллургическую промышленность полностью в стране. Щоб уникнути масових звільнень і занепаду виробничих галузей, вирішити питання необхідно на законодавчому рівні, кажуть експерти. На комітеті з енергетики і промисловості минулого тижня обговорювали питання ринку енергії. Більшістю голосів підтримали один із законопроєктів, який має реформувати стару систему. Зокрема, документ дозволить непобутовим споживачам укладати двосторонні угоди з виробниками електроенергії, що обмежить монополізацію ринку і знизить вартість енергії. Прийняли певне рішення щодо монополій, тому що ми не можемо нашого споживача залишити один на один з монополіями. Встановлюються максимальні ціни на електроенергію, і вони будуть на 10-20 копійок нижчими, аніж ті, які є на сьогоднішній день. Таким чином це може дати зниження тарифів для кінцевих споживачів приблизно на 5-10%, перш за все для непобутових споживачів, для української економіки. Законопроект про внесення змін уже передали на розгляд парламенту. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, подробиці, телеканал Інтер.
опалювальному сезону в Україні нічого не загрожує. У цьому сьогодні запевнив прем'єр Олексій Гончарук. Каже, запасів газу достатньо. Я нагадаю, у 12 областях України комунальники вже почали підготовку опалювальних систем, а у столиці до тепла підключили об'єкти соціальної сфери. У нас в наших запасах газу достатньо для того, щоб забезпечити опалення. Але з особливостей роботи, ну, тобто фактично потрібно буде інакше експлуатувати газотранспортну систему, там у декількох міст невеличких може бути там тимчасова якась тимчасові проблеми. Ми про них наперед знаємо, наперед думаємо, тому я думаю, що ніяких, якби, у нас там позаштатних історій не буде. Уряд урізав субсидії. За новою формулою наступного року фінансову допомогу отримуватимуть ті українські сім'ї, які витрачають на оплату комунальних послуг понад 20% сімейного доходу. Раніше цей поріг становив 15%. У Конфедерації профспілок підрахували, що кожна шоста родина не отримує грошової підтримки на оплату комірного. І до того ж, відповідно до закону про верифікацію, людям треба буде пройти 3 етапи перевірки. Влада повинна виконати свої обіцянки і провести системні реформи у частині зменшення тарифів. Перше, створити тимчасову слідчу комісію, показати всій країні, який справедливий розмір ціни на газ. Потім прибрати «Нафтогаз» і його надприбутки, заробітні плати керівництва «Нафтогазу». Потім прибрати ПДВ і ренту, яку сплачують не олігархи, а прості українці. Збільшити видобуток газу, збільшити розвідку газу і дати людям абсолютно справедливу ціну на газ, яка не може бути за моїми розрахунками, за розрахунками міжнародних експертів і інших політиків, експертів всередині країни, більше, ніж 3 гривні за 1 куб газу. Із префектами, без державних адміністрацій і за регіонами, що включають кілька областей. Представники провладної фракції у парламенті представили свій проєкт змін до Конституції щодо місцевого самоврядування. Які ще новації пропонують, знає Олена Логінова. Влада хоче змінити звичний для українців територіально-адміністративний устрій в державі. Вважає, стара система застаріла. Заплановані 3 головні рівні місцевого самоврядування. Базовою стане громада. Замість районів – округи. Найвищий рівень – регіон, який включатиме області. А ось місцеві державні адміністрації пропонують ліквідувати. Збережуть обласні ради. За рахунок цих змін кількість депутатів місцевого рівня має скоротитися майже вдвічі. Ми, як об'єднані громади на місцях, дуже добре розуміємо, що ліквідація районних рад повинна відбутися як можна швидше, тому що ця структура на сьогодні втратила сенс існування в зв'язку з створенням об'єднаних територіальних громад. На рівні округів і регіонів планують утворити префектури. Префекти будуть держслужбовцями і призначатиме їх на 3 роки президент за поданням Кабміну. Він забезпечує реалізацію державних програм на території округу та області, і здійснює нагляд за законністю рішень і органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування. Для цього в нього є механізм призупинення рішень органів місцевого самоврядування з одночасним зверненням до суду. За словами Альони Бабак, міністерки розвитку громад і територій, такі реформи покликані заохотити людей жити в громадах і отримувати послуги на місцях. Ми вважаємо, що освіта, охорона здоров'я, якісні комунальні послуги, робота, економічні аспекти життя – все має здійснюватись в громаді. Для цього ми сьогодні формуємо, оптимізуємо так звану мережу надання публічних послуг. Ми аналізуємо, скільки є малокомплектних шкіл, чи відповідають, наприклад, розташування амбулаторій і ФАПів критеріям доступності. Озвучені зміни до Конституції планують розглянути на найближчій сесії Верховної Ради України. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Від нестачі води потерпає Болградський район на Одещині. Тамтешні джерела так зіпсувалися, що майже жодне не відповідає санітарним нормам. Чи можна вирішити проблему, з'ясував Андрій Анастасов. Санітарні лікарі з Держпродспоживслужби констатують, у селах Болградського району майже в усіх підземних джерелах вода непридатна до вживання. У ній виявили високий вміст солей і різних домішок. Ті ж показники зафіксували в озері Ялпух, з якого бере воду місто Болград. Криницями тут уже майже не користуються. Вода, я не знаю, раніше як-то її пили.
Ну, вона горька. Вона призначена для курей, для скота, для овець. Ну, лучше, звісно, її не пити. Аби хоч якось забезпечити населення питною водою, у Болграді та по селах місцеві керівники встановлюють бювети з комплексами до очищення. Ними люди користуються безплатно. Ну, це точечно вирішує. А щоб було вже глобально, ми повинні зробити нормальний підвід води в кожен населений пункт. Сьогодні проблему, звісно, наш місцевий бюджет районний не зможе вирішити. В обладміністрації кажуть, є два проекти для розв'язання проблеми. Так, до північної частини району прокласти водогін має намір Державне агентство водних ресурсів. А до південної чиновники планують побудувати магістралі з Дунайською водою. Технічну документацію майже доопрацьовано. Попередня вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Проєктом будівництва передбачено, що з водозабору, який знаходиться в селищі Матроська біля міста Ізмаїл, з води, яка йде з річки Дунай, да, буде прокладений водопровід, водогін довжиною 40 та більше кілометрів до міста Болград. Утім, у самому Болграді кажуть, реалізація такого масштабного проекту може затягтися на роки. Тому пропонують власне рішення – встановити на місцевому водогіні замість старих нові очисні системи. Коштувати попередньо це може до 50 мільйонів гривень. Якщо розуміємо, що це нам підходить, значить будемо закладывать денег на проектирование, а дальше будем искать средства на то, чтобы строить эти очистные сооружения. Я считаю, что нам надо быстрее эту проблему решать. А так решить ее, как мы видим, это будет быстрее и ефективніше, саме головне. Дещо покращити ситуацію у Болградському районі можна було б за рахунок державної програми «Питна вода України». Йдеться про будівництво у селах нових свердловин. Утім, цього року державним бюджетом взагалі не передбачено фінансування за цією програмою. Отже, поки що жителі Одещини вимушені берегти кожну краплю, а іноді збирати дощову воду. Ну, п'ють люди, збирають, і якщо немає іншої води, то вони п'ють дождєвою. Навіть п'ють, так. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. У Львові 16 студентів одного із училищ отруїлися перцевим газом. Половина зараз у лікарні. Їхній стан стабільний. Хто і чому розпилив небезпечну речовину, дізнавалися мої колеги. У Львівську міську дитячу клінічну лікарню доправили 16 вихованців Ставропігійського училища. Наймолодшій дівчині 14 років. У всіх однакові симптоми. У всіх підлітків були ознаки гострого отруєння інгаляційним середником. Як вдалося вияснити, це отруєння виникло внаслідок розпилення перцевого газу. У всіх практично були однакові скарги на загальну слабість, нудоту, першіння в горлі і сльозоточивість. Перцевий газ у гуртожитку розпилила 17-річна студентка. Дівчина переконує, те, що це балончик із газом, просто не знала. Подумала, що то парфуми, тож і пирснула. У мене хлопець взяв зерна і каже, я тобі принесу. 4 дні він не приносив, я до нього зайшла в кімнату. Спиталася хлопці, там свідки бачили всі. Я взяла сумку, відкрила, побачила його зерна, свої не бачила. Побачила, ну, це, я не знала, навіть не прочитала, не встигла прочитати. А вікна були відкриті, і я чихнула просто в вікно. Перцевим газом отруїлися студенти, котрі знаходилися в кімнатах поверхами вище. Сама ж дівчина не постраждала. Приміщення навчального закладу провітрюють. Учня я розпитала про те, чому в нього знаходився цей газовий балончик. Він розповів, що це для самозахисту. На жаль, діти є недосвідчені і не завжди вони контролюють свої дії і передбачають наслідки своїх дій. У поліції нині перевіряють усі деталі інциденту, а також де студент міг взяти балончик з газом. До того ж, незрозуміло, чому дівчина використала перцевий балончик на третьому поверсі, а отруїлись вихованці на четвертому та п'ятому поверхах. Тим часом медики заспокоюють. Здоров'ю дітей нічого не загрожує, їхній стан середньої важкості із позитивною динамікою. Тож частину вихованців уже завтра випишуть із лікарні. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Спалах дифтерії в Ужгороді. Недугу діагностували в 15 студентів-іноземців місцевого вишу. В одного тяжка форма захворювання. Більше про ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Біль у горлі, набряк, сірий наліт на мигдалинах, висока температура, загальна слабкість. Із такими симптомами від початку тижня звертаються до медиків студенти в Ужгороді. У 15 студентів-іноземців діагностували дифтерію і офіційно заявили – в місті спалах хвороби. Ми
провели канцелярний огляд цих хворих і все-таки ми виставили діагноз дифтерія. Ми сьогодні вже написали звернення до Міністерства охорони здоров'я. Ну і крім того, будемо звертатися в телефонному режимі і почуємо, що нам обіцяють. Усіх хворих наразі ушпиталили до обласної інфекційної лікарні. Токсигенний штам недуги, гостру форму, виявили тільки в одного. Медики проводять додаткове обстеження. Перевіряють усіх, хто контактував з хворими. В університеті створили протиепідемічну комісію. На даний момент вже ми рекомендуємо усім студентам, викладачам, співробітникам нашого університету проходити вакцинацію. Медичний факультет номер 2, стоматологічний факультет. Це студенти, які безпосередньо контактували з особами, серед яких виявили перші випадки дифтерії, вони будуть у зоні безпосередньо пильної уваги. Наразі в області лише 8 доз спеціальної сироватки, яка лікує гостру форму недуги. Лікарі звернулися в Міністерство охорони здоров'я за додатковими препаратами. Проблем із вакцинами проти дифтерії немає. Більше того, у зв'язку з низьким рівнем вакцинації населення є великі залишки. Щодо сироваток, сироватки були поставлені в кількості 200 флаконів на початку березня, розвезені в області, кількості 8 штук кожній області. Тобто наразі Україна забезпечена сироватками від дифтерії як лікувальним засобом. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів, яке може призвести до задухи. Передається повітряно-крапельним шляхом. За даними обласного управління охорони здоров'я, щеплення від дифтерії має менш ніж половина закарпатців. Нині всі медзаклади області забезпечені вакциною. Утім, перед щепленням важливо пройти обстеження в сімейного лікаря. Протипоказами до щеплення є підвищення температури тіла, загострення хронічних захворювань, якісь виражені алергічні реакції. Єдиним способом захисту від дифтерії, нагадують медики, є вакцинація. Щеплення потрібно робити кожні 10 років. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Закарпатська область. Жителі будинку, який обвалився у Дрогобичі, досі не отримали компенсації за свої помешкання. Людям доводиться із власної кишені винаймати житло або жити у родичів. Тим часом експерти назвали головну причину обвалу. Про все розкаже Христина Гашенко. Дрогобич, 28 серпня. Тієї ночі ввалився один із під'їздів житлового будинку. Загинуло 8 мешканців, серед них дитина. Ще 7 людей із різними травмами госпіталізували. Лише через 2 місяці в міськраді офіційно назвали причини трагедії. Головна – руйнування опорної стіни підвалу. А все через помилки будівельників під час зведення 4-поверхівки ще 60 років тому. В першу чергу це те, що кладка в підвалі, яка була не бетонна, ця середня стіна, яка обвалилася, вона була не бетонна, вона була зроблена з цегли, яка не відповідала вимогам будівельних робіт в підвалі. Окрім того, експерти говорять про неналежну гідроізоляцію. Саме тому цегла не витримала навантаження. Експерт брав на аналіз цеглу з підвалу і проводив, скажімо так, експертні дії з цією цеглою. Вона виявилася непридатною, або вона втратила несучі свої властивості, і тому це було причиною обвалу. Мешканці будинку, родичі яких загинули під завалами, підтверджують, у підвалі й справді було волого, вода не сходила. Все підмивало водою, стічними трубами, які в нас йшли в підвалі. В підвалі завжди мокро, завжди болото. Ти заходив, можна було вдівати чоботи і ходити по тому підвалі. Сипалося цегло, все сипалося, не було ніяких стяжок, ні нічого, так як фундаменту, просто сплошне багно. Тим часом мешканці будинку досі не отримали обіцяних компенсацій на нове житло. Раніше міський голова Дрогобича декларував, до кінця жовтня виплатити за втрачені квартири по 16 тисяч за квадратний метр. Утім, досі немає ані грошей, ані квартир, каже Оксана Терлецька. Жінка з дітьми дивом урятувалася, нині пересувається лише на візку. У неї травма хребта. Скільки ще лікуватися, медики не прогнозують. Мені важливо, хоч наполовину продовжувати життя, так як я жила. Я мала дах над головою, я ходила, я мала дітей до школи водила, я жила повноцінним життям. Зараз я не маю нічого.
Замість обіцяних 16 тисяч гривень із держбюджету потерпілим заплатять майже 12. Люди кажуть, цього недостатньо. Якщо у мене 42 квадратних метри, то виходить 18 тисяч доларів. Я не куплю квартиру з автономним опаленням, з ремонтом. Розумієте, я зайду в стару квартиру, якусь або може нову будову, але однокімнатна мені вийде, розумієте? Але опять ж треба туди вкладати гроші. Я зараз не маю змоги. Чи компенсують людям кошти за втрачене майно, наразі ніхто не каже. Коли і скільки грошей отримують мешканці обваленого будинку на нове житло, невідомо. Міський голова відмовився коментувати. Будинок офіційно визнали аварійним. Тепер його мають демонтувати. Окрім того, експерти мають встановити, чи могло до трагедії призвести перепланування приміщення першого поверху. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Сьогодні у Києві поховали колишнього міністра аграрної політики Тараса Кутового, який 2 дні тому загинув у авіакатастрофі. Попрощатися із ним прийшли друзі, знайомі і колеги. Зі сльозами на очах і величезними букетами троянд на прощальну літургію сьогодні прийшли родичі, друзі Тараса Кутового, колишні колеги-урядовці та народні депутати. І хоча екс-міністр аграрної політики обіймав посаду менш як 2 роки, лишив по собі добрі спомини. Тарас завжди, знаєте, дуже конструктивний, завжди посміхався з прекрасним почуттям гумору. І людина, яку всі колеги і поважали, і цінували, і ми завжди контактували, незалежно від чого. Дуже велике співчуття родині, мамі, ви бачите, рідні, близькі. Це просто непоправимо. І те, що відбулося, просто не вкладається в голову. Але ми вже нічого не можемо змінити, не можемо його повернути. Єдине, що ми можемо його пам'ятати таким, яким він був. А він був дійсно такою світлою, дуже позитивною людиною, конструктивною, неконфліктною. Взагалі, хороший, прекрасний чоловік. Він вмів дотримувати власне слово. Він працював і був дуже зацікавлений в розвитку сільського господарства і щиро вболівав за справу, яку він робить. Я вважаю, що це жахлива трагедія, що такий молодий чоловік, через ми ще не знаємо з яких причин, але загинув. Трагедія сталася 21 жовтня у понеділок. Тарас Кутовий летів власним вертольотом. Ліцензію на кермування гелікоптером отримав лише цього року. За попередньою версією правоохоронців, чоловік не впорався з управлінням, тож вертоліт упав у приватній садибі на Полтавщині. Ніхто з місцевих жителів не постраждав. Екс-міністр помер на місці. Тарас, на жаль, прожив коротке життя, але яскраве життя. І людина, яка завжди любила мати виклик, тримати удар, всі виклики, які були у нього, а викликів було достатньо багато. Людина відповідальна, людина працьовита, дуже розумний. На жаль, дуже швидко він пішов. Одне можу сказати, людина продовжує жити так довго, як довго ми пам'ятаємо про цю людину. І Тарас продовжує бути з нами. Колишньому міністрові аграрної політики було 43 роки. Лариса Зубенко, Василь Сініцин, подробиці, телеканал Інтер. 9 євро 80 центів за квадратний метр. Сенат Берліна обмежив ціни на оренду житла у столиці і заборонив підвищувати їх протягом 5 років. Про законопроект, який викликав багато суперечок, розкаже Тетяна Логунова. Революція на ринку орендованого житла чи спроба регулювати ціни в ручному режимі. Сенат Берліна ухвалив законопроект, який одні називають революційним кроком, а інші вважають небезпечним експериментом. Коаліція, до якої належать соціал-демократи, ліві та зелені, узгодила мораторій на підвищення цін на оренду житла. Діятиме він протягом 5 років і поширюватиметься на всю нерухомість, збудовану до 2014-го. Це значний крок уперед. Берлінці та берлінки, які винаймають нерухомість, тепер зможуть трохи перепочити. А ми використаємо цю 5-річну паузу для того, щоб звести нове, необхідне містові житло. Законопроект передбачає і граничну вартість орендованого помешкання. За квадратний метр власник відтепер зможе просити щонайбільше 9 євро 80 центів. Наші теперішні дії – це, звісно, втручання в ринкову економіку. Ми
заходимо на нову юридичну територію. Але водночас не кожне таке втручання і регулювання цін автоматично означає побудову планової економіки, що нам уже закидають. Взяти під контроль ціни на оренду житла вимагали від політиків жителі німецької столиці. Влітку в Берліні пройшли масові акції протесту орендарів, розлючених постійним зростанням цін. Лунали навіть заклики провести відчуження житлового фонду, тобто змусити фірми, у власності яких понад 3 тисячі квартир, продати нерухомість муніципальній владі, щоб далі вона здавала людям помешкання за доступними цінами. Тепер, після ухвалення законопроекту, розлючені вже самі власники нерухомості. Вони попереджають, ініціативи Сенату можуть призвести до занепаду житлового фонду міста. Ринок нерухомості втратить привабливість для інвесторів, а орендодавцям бракуватиме коштів на ремонт і модернізацію помешкань. Очікується, що законопроект набуде чинності наступного року, відразу після затвердження в Палаті депутатів Берліна. Якщо, звісно, його не оскаржать у судах. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ситуація у Сирії, звідки Сполучені Штати забирають війська, у центрі уваги світових ЗМІ і політиків. Чому Трамп вважає розвиток подій хорошою новиною? Які загрози бачить тепер Держдеп і що заявляють у НАТО? Дмитро Анопченко зібрав усі думки. Північ Сирії. Саме тут, біля свого кордону, Туреччина створює так званий пояс безпеки. По суті, 30-кілометрову зону, з якої витіснили підрозділи місцевих курдів. Їм дали 150 годин, щоб покинути територію. І саме тут розмістять сирійських біженців, які шукали притулку на турецькій території. Це домовленість Анкари та Москви, а американські війська відводять. Кілька днів тому сили, очолювані штатами міжнародної коаліції, ліквідували свою базу поблизу Алеппо, залишили кілька ключових сирійських міст, які контролювали, і перетнули кордон, рухаючись в бік Іраку. Дональд Трамп вважає все це добрими новинами. Добрі новини, схоже, надходять щодо Туреччини, Сирії та Близького Сходу. Надалі чекаємо нових повідомлень. Написав президент, не уточнивши, які саме події він має на увазі і чого очікує. Відомо лише, що міністр оборони США Марк Еспер з неоголошеним візитом прибув до Багдада. Проводить там перемовини із місцевими силовиками та урядовцями, обговорюючи передислокацію військ. Домовився, що країна дозволить воякам, яких він відкликає із Сирії, перечекати в Іраку місяць, а потім їх заберуть додому. Схоже, саме це Дональд Трамп і його команда і вважають доброю новиною. Повернення американських солдатів додому – це те, що нинішній глава держави обіцяв своїм виборцям, ще коли був кандидатом. Втім, в тому, що сирійський план спрацює, сумніваються навіть у Державному департаменті США. Більше того, кажуть про це відкрито. Москва взяла на себе надто розмиті зобов'язання, сказав на слуханнях в Конгресі дипломат високого рангу, відповідальний за ситуацію в Сирії. Є угода між Туреччиною та Росією. Я читав її. У ній так багато пробілів. Стримано реагують і в НАТО. На прес-конференції перед початком зустрічі міністрів оборони країн Альянсу його генсек Єнс Столтенберг дипломатично заявив, мовляв, оцінювати домовленості Анкари та Москви щодо Сирії поки що зарано. І військові аналітики тепер довго розбиратимуться, а хто ж від цього виграв. Адже на перший погляд, втім лише на перший, задоволеними мають бути усі. Вдалося уникнути масштабного військового зіткнення. Туреччина виконала свій план і навіть не має тих разючих економічних санкцій, які обіцяв Дональд Трамп. Штати теж мають бути задоволеними, адже Трамп давно каже про необхідність скоротити присутність і піти із Сирії. Навіть Росія в пропагандистських цілях оголошує себе переможницею. І все зараз залежить від того, а наскільки спрацює цей план, в якому так багато пробілів, і наскільки стабільним буде новий стан речей. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Трагедія у Великій Британії. Там знайшли вантажівку із 39 тілами. Поліція встановлює подробиці цього інциденту, але вже очевидно, що усі загиблі – це мігранти, які намагалися нелегально потрапити в Україну. З усіма подробицями Світлана Чернецька. У закритому металевому контейнері, без свіжого повітря, світла, туалету і в суцільному холоді. Подорож у цій вантажівці для 39 людей закінчилася трагічно. У кожного з них була сім'я, друзі, які, напевно, досі не знають, що їхній товариш чи родич загинув за таких жахливих обставин. О пів на другу ночі стало відомо, люди у вантажівці при смерті. Медики, які приїхали на місце, вже нічим не могли допомогти. Усі пасажири виявилися мертвими. Услід за швидкою прибула поліція.
Наразі ми розуміємо, що цей автомобіль прямував з Болгарії і заїхав на територію Британії в суботу, 19 жовтня. Ми відкрили провадження за статтею вбивство. 25-річного водія з Північної Ірландії затримали за підозрою в скоєнні цього злочину. Правоохоронці зараз намагаються ідентифікувати тіла загиблих. Наразі відомо лише, що це 38 дорослих та один підліток. Сумнівів немає. Усі вони нелегальні мігранти. Це підтверджує і маршрут вантажівки. Вона зробила величезний гак, щоб оминути пункти посилених перевірок на кордонах Дувру та Кале, і заїхала на британську землю через Ірландію, де можна уникнути додаткових оглядів. А це додало до маршруту принаймні ще один день. Звісно, для нас буде пріоритетом знайти всіх відповідальних за цю трагедію. Такий інцидент трапляється не вперше, і в нас є досвід боротьби з винуватцями. Ми доводимо справи до суду і конфісковуємо їхні кошти, щоб унеможливити подальші злочини. Найбільша трагедія за таких же обставин сталася 4 роки тому у Австрії. Тоді у кузові вантажівки задихнувся 71 нелегальний мігрант. У Британії теж ледь не щороку фіксують смерті біженців у контейнерах. У 2000-му 58 мігрантів із Китаю задихнулися у кузові вантажівки на пункті пропуску у Дуврі. Це немислима трагедія, від якої розривається серце. Наші думки та молитви про тих, хто втратили рідних та близьких. Міністерство внутрішніх справ тісно співпрацює з поліцією Есексу, щоби з'ясувати усі подробиці. Судмедексперти досі працюють на місці інциденту. Водій запаркував вантажівку у промисловому районі невеличкого містечка Грейс. Досі немає інформації щодо національності загиблих. У Болгарії поки не надають жодних даних щодо ваговозу. До розслідування вже долучилася Національна кримінальна агенція. Її завдання – знайти угруповання, яке стоїть за організацією таких перевезень. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Яку сенсацію відкопали археологи в Єрусалимі, як у Данії рятували старовинний маяк і скільки коштує найдорожчий у світі шоколад? Про це та інше в нашому огляді. Двоє людей загинуло і понад 20 постраждали внаслідок заворушень у Чилі. А в одному із міст провінції Консепсьйон автомобіль протаранив колону учасників антиурядових протестів. У поліції повідомили, винуватець наїзду був нетверезим. Його затримали. Протести по всій країні тривають від початку місяця, коли влада підвищила ціни на проїзд у метро. Відтоді жертвами сутичок із поліцією стали вже 17 людей. Влада Гонконгу офіційно відкликала суперечливий законопроект про екстрадицію правопорушників до Китаю. Саме через нього в регіоні від червня не вщухають протести. Люди вийшли на вулиці через побоювання, що за новим законом могли висилати політичних дисидентів. Пізніше до вимог додали розслідування дій поліції під час розгону демонстрацій, а також збереження особливого статусу Гонконга і відставку місцевої влади. За даними видання Financial Times, у китайському уряді вже планують звільнити очільницю адміністрації регіону Кері Лам. У Пекіні це заперечили. Негода в Іспанії. На заході країни одна людина загинула і четверо зникли безвісти. Через зливи влада перекрила дороги. Машини буквально змивало водою. У великих містах регіону закрили метро та залізниці, щоб залило тунелі. Уже підтоплено 25 тисяч будинків. Більшість із них знеструмлені. Храм, якому майже 1500 років, знайшли археологи неподалік від Єрусалима. Розкопки тривали більше як 3 роки. Урешті на поверхні опинилися залишки стін і підлога, вкрита мозаїкою з зображеннями тварин, птахів і фруктів, а також тексти, викарбувані на камені. На одному з написів значиться: споруду звели на честь великого мученика. Утім, ім'я його, кажуть археологи, поки що загадка. У Данії врятували старовинний маяк. 120-річну вежу встановили на рейки і притягли вглиб суходолу. 25-метровий дороговказ стояв на узбережжі і міг упасти у воду через ерозію ґрунту. Ця споруда дуже популярна серед туристів. Щороку подивитися на неї приїжджають 250 000 відвідувачів. Летюче таксі випробували в Сінгапурі. Просто серед хмарочосів провели тестовий політ апарата німецької компанії «Волокоптер». Раніше його піднімали в небо і в інших містах, утім у центрі мегаполіса випробували вперше. Політ тривав близько 2 хвилин. Пілот у салоні стежив за показниками, утім машиною не керував. Влада Сінгапура сподівається запустити таке аеротаксі за 2 роки, щоб зменшити навантаження на дороги і забруднення повітря.
Божественні солодощі. Найдорожчий у світі шоколад презентували в Індії. Це набір із 3 цукерок. Кожну назвали на честь одного із головних індуїзьких богів – Шиви, Вішни і Брахми. Кілограм смаколиків коштує понад 6 тисяч доларів. Ціна така висока через унікальні інгредієнти. Елітна ямайська кава, ваніль із Таїті, бельгійський білий шоколад і фундук із італійського П'ємонта. Рецепт розробив французький шеф-кухар. Досягнення вже записали у книгу рекордів Гіннеса. Зимова казка серед пустелі. У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді запрацював парк новорічних розваг. На святковому відкритті карнавальною процесією пройшли музиканти і акробати. У парку облаштували найбільшу на Близькому Сході ковзанку, а також десятки атракціонів, ресторани і кіно під відкритим небом. Щовечора відвідувачів тішитимуть феєрверками. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.